Підприємства на межі банкрутства отримують другий шанс. Держава спільно із фінустановами починає реалізацію закону про фінансову реструктуризацію. Документ надає право компаніям-боржникам добровільно подати заявку та взяти участь у програмі з відновлення роботи підприємства. Реалізація цього закону дасть можливість корпоративним клієнтам комерційних банків покращити свій фінансовий стан і стати привабливими, стати кредитоспроможними в очах банків, які готові відновити кредитування. Ця програма відповідає найкращим практикам у багатьох країнах, і це доводить, що вона ефективна. В Україні дуже багато проблемних кредитів у банківській системі, тому ситуація вкрай тривожна. Відновлювати платоспроможність будуть за рахунок фінансових механізмів, наприклад, продовження терміну погашення кредиту або часткове прощення боргу. Утім, рятуватимуть далеко не усіх. Досить обережно банки підходять до розгляду нових клієнтів. Тому надзвичайно важливо використати цю можливість, і вже ті клієнти, які мали стосунки з банківськими установами, які зможуть реструктуризувати свої зобов'язання, будуть мати шанс на відновлення кредитування. Майже 30% корпоративних позичальників не можуть виплатити кредити. Творці закону сподіваються врятувати від банкрутства хоча б третину з них. Заявки від бізнесменів почнуть приймати вже з 3 квітня. Документ діятиме до жовтня 2019-го. Чи продовжить його дію, залежатиме від ефективності закону.